До нашого ефіру долучається Олег Синьогубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Пане Олеже, ну от ми побачили Вовчанськ, в якому росіяни просто якісь звірства робили. Чи багато взагалі таких от випадків, як виявляють наші правоохоронці ці злочини, як вони їх фіксують? Продовжується ця робота? Да, на жаль, таких випадків у нас фактично велика кількість. І більш того, у кожному такому великому відносно місці на деокупованих наших територіях були відповідні катівні. Їх окупанти створювали у райвідділках. Ну і фактично, дійсно, наше завдання зараз, завдання правоохоронних органів, щоб такий кожен випадок був зафіксований. Ну і це вже для міжнародної фактично кримінальної юстиції, для аналізу і для прийняття відповідних рішень. Ця доба почалася з повітряної тривоги, власне, зранку теж лунали сирени. Яка взагалі ситуація зараз в Харкові і в області? У нас під вогнем, на жаль, сьогодні 4 райони Харківської області. Це Харківський, Чугуївський, відповідно, Богодухівський та Куп'янський. Більше 20 населених пунктів зазнали, відповідно, за добу там обстрілів. Вчора близько 23:00 у Великобурлуцькій громаді було 2 ракетні удари системами С, відповідно, 300. Значить, більше 20 приватних будинків, де було там, відповідно, пошкоджено. Наразі постраждалих немає там. І зранку було обстріляно знову населений пункт Дворічна. Там жінка відповідно постраждала. Значить, ну і цей населений пункт у нас обстрілюється майже щодня, оскільки там по цьому напрямку проходить фактично лінія фронту. Ну і ворог більш активно, так би мовити, тероризує місцеве населення. Ну і у нас, на жаль, зберігається по області досить висока мінна небезпека. На цьому тижні фактично щодня ми фіксуємо факти підриву цивільних. Однак ось останній факт – це Ізюмський район, фактично, коли 2 чоловіки знайшли спочатку снаряд, вибухонебезпечний предмет, і вирішили його самостійно розібрати. Яка мета, не зрозуміла, однак снаряд вибухнув, і одна людина постраждала і знаходиться у фактично досить важкому стані. Інша людина, інший чоловік отримав поранення середнього ступеня важкості. Значить, ну і факти такі, тобто підрив у нас там позавчора, жінка на власному фактично подвір'ї підірвалася на міні-пелюстка. Ну і там вчора так само був так само аналогічний випадок. Тому ще раз звертаємося до всіх наших мешканців при там знаходженні таких вибухонебезпечних предметів одразу телефонувати або до Національної поліції, або до підрозділів ДСНС і жодним чином не наближатись, не розбирати, не накривати, не насипати на ці відповідно предмети, просто потрібно відійти від них. Пане Олеже, я знаю, що от жителям тих населених пунктів, які найближче от до кордону з Росією або до лінії фронту, пропонують виїхати тимчасово для того, щоб поберегти себе. Чи дослуховуються люди, виїжджають чи ні? Ну, це наша робота, де ми проводимо фактично бесіду вже із кожним домоволодінням, із кожними власниками, із кожними, тобто, мешканцями, пояснюючи, що це перш за все їх безпека. І навіть пропонуємо, бо люди не хочуть іноді виїжджати за межі міста Харкова та Харківської там області, і ми пропонуємо тобто, тимчасове помешкання на території міста. Нещодавно вивезли 50 маломобільних людей, значить, до міста Житомира, там були підготовлені спеціальні місця, спеціальні помешкання. Ну і таку роботу ми продовжуємо. Тобто у нас є куди вивозити людей, всі абсолютно заявки. Ми відпрацьовуємо з місцевою владою, з волонтерськими організаціями. Тому наша робота, ми її відповідно будемо продовжувати, щоб із таких населених пунктів, як, наприклад, відповідно Дворічна, саме Куп'янського району, і інших там прикордонних населених пунктів, ми по максимуму зможемо вивести людей.
А щодо тих маломобільних, які залишаються, чи є можливість допомагати їм? Так, дійсно, звичайно, що ми там приділяємо цьому увагу, і там подекуди залишаються не лише маломобільні, а є у нас випадки, коли залишаються діти ще. Значить, це, звичайно, не сама лінія фронту, там ми вивезли всіх абсолютно дітей. Але є у нас такі факти, і тут ми відпрацьовуємо із національною відповідно поліцією, навіть вживаємо заходів і приймаємо рішення щодо обов'язкової евакуації. Звичайно, не можемо вивезти людей, тобто під руки, однак, скажімо так, дуже наполегливо над цим працюємо. Пане Олеже, ми з вами постійно говоримо про те, що от територія Харківської області дуже сильно зараз забруднена вибуховими пристроями. От ви кажете, що останніми днями взагалі дуже багато випадків. А як на фоні от всього цього починається посівна кампанія? Ну, ми чітко розуміємо, які землі ми зможемо зараз обробляти, і в порівнянні з минулим роком ми будемо їх обробляти більше на 20%. Тобто ми збільшили навіть в таких умовах наші посівні площі. Для нас наразі завдання в першу чергу розмінувати ще 250 тисяч гектарів землі. Це те, що ми можемо робити вже наразі. Ну а загалом по області біля 550 тисяч гектарів землі забруднено ось такими вибухонебезпечними предметами. І ми навіть більше того, вже із наступного тижня до нас надходять посилення. Ми мали перемовини з керівництвом ДСНС і з міністром внутрішніх справ щодо того, що фактично збільшувати темпи розмінування, як тільки погодні умови будуть це дозволяти. Тому що ми ще маємо розмінувати лінії електропередачі, це майже 10 тисяч кілометрів, підстанції, фактично підходи, оскільки у нас є населені пункти, які досі, на жаль, залишаються ще без світла. Однак ми працюємо над цим щодня, і майже щодня у нас від 200 до 500 людей отримують електроенергію. Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Олег Синігубов, голова Харківської обласної військової адміністрації.